У Чернігівській міській лікарні номер 3 до кінця березня мають закінчити ремонт рентген-діагностичного відділення, яке рік тому було пошкоджене під час ворожих обстрілів. Тут вже відновили стіни, підлогу, перекриття та покрівлю, повідомила заступниця генерального директора лікарні Наталія Василенко на робочій нараді з представниками закладів охорони здоров'я. 5,5 мільйонів гривень на ремонт передав футбольний клуб «Динамо» через платформу «Юнайтед-24». На цей рік будемо відновлювати криші за тайванські кошти. До 1 квітня перший етап роботи – це внутрішня частина, а з 1 квітня нам додатково ще 8,5 мільйонів зараз виділили, будемо зовнішні робити. З початком повномасштабної війни у Чернігові зменшилася кількість новонароджених. За словами медичної директорки пологового будинку Галини Леник, у 2022 році у Чернігові народилося на 1048 немовлят менше, ніж за попередній аналогічний період. З початку цього року акушери пологового прийняли 360 пологів. Люди все ж повертаються в місто. На початок року у нас було на обліку біля 1000 вагітних, зараз 1300. Якщо раніше за місяць було 250 пологів до нашого військового стану, то зараз 130-150. Торік зменшилася кількість пацієнтів і в міській дитячій стоматполіклініці, зауважує очільник закладу Віктор Струц. Після того, як 27 лютого минулого року рашисти розбомбили їхнє приміщення в центрі міста, вони переїхали в іншу будівлю, аби і надалі надавати медичну допомогу маленьким пацієнтам. Кількість відвідувань відновилася лише з липня 22-го. Багато дітей, які не повернулися, і влітку, коли ми працювали, приходили з дітками, говорили полікуватися, оглянути, бо виїжджаємо на зиму за кордон. Зараз найбільше зменшилось це відвідувань дітей. Специфіка роботи 4-ї міської лікарні – реабілітація, яка сьогодні потрібна і військовим, і цивільним. Виконуючи обов'язки міського голови Олександр Ломако, зазначив, що цей напрямок треба обов'язково розвивати на базі цього або іншого медичного закладу. Та й психологічна, і фізична реабілітація, вона… Це буде один з найбільш актуальних, очевидно, напрямків в сфері охорони здоров'я на найближчі, навіть не декілька років. Нам треба провести таку роботу, щоб визначитися напрямок реабілітації в Чернігові і у вас посилювати, якщо є якісь для цього можливості, і думати над тим, щоб в місті робити реабілітаційний центр для і військових, і психологічної. І для дітей, в тому числі, треба думати, чи це один заклад, чи декілька, і вже над цим дуже серйозно працювати. За словами Олександра Ломако, в місті вже працюють над створенням такого реабілітаційного середовища. Найближчим часом мають переходити у практичну площину.